Росія відмовилася передати режисера Олега Сінцова Україні копію листа російської сторони на своїй сторінці у Фейсбуці. Оприлюднив заступник міністра юстиції Сергій Петухов. Зокрема, в документі зазначається, засуджений має російське громадянство, адже після анексії Криму жителів півострова автоматично оголосили громадянами Росії. Натомість офіційний Київ стверджує, Сінцов українець на цьому і сам режисер наполягав у суді. Нагадаємо, у серпні дві 2015 року російський суд визнав сінцова винним в організації терористичного угрупування в Криму та засудив його до 20 років колонії. Своєю чергою Сінцов не визнає себе винним. Євросоюз звинуватив Росію в спробах порушити розслідування катастрофи Малазійського Боїнга MH17 над Донбасом. Про це заявив голова Європейської ради Дональд Туск. За його словами, Росія продовжує підривну діяльність, зокрема, проводить кампанію з дезінформації та кібератак і втручається в розслідування катастрофи. Туск також зауважив, лідери країн ЄС висловили повну підтримку уряду Нідерландів у намаганні покарати винних. Нагадаємо, в липні 2014-го в небі над Донбасом, Басом збили літак, на борту якого перебували 298 пасажирів. Всі вони загинули. Міжнародна комісія встановила Боїнг був збитий російською ракетою з Бука, який привезли в Україну, а після запуску ракети вивезли. Один український військовий поранений за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі, як повідомили в Міністерстві оборони України, епіцентр бойових дій Маріупольський напрямок. Проросійські терористи ведуть потужні мінометні обстріли позицій збройних сил України на ділянці Красногорівка, Мар'їнка, а також у Тарамчуку та Широкіному. Крім того, низка провокацій відбулася з використанням легкого озброєння. За інформацією розвідки, для посилення обстрілів українських позицій, так званий 9-й полк російсько окупаційних військ, що займає позиції на Маріупольському напрямку, отримав підкріплення. А саме це батарею самохідних артилерійських установок мста Б, калібр яких 152 мм. Таким чином, деескалація обстановки на цих рубежах, на жаль, не очікується. Лише за останній тиждень по українським військовим, які утримують позиції на Маріупольському напрямку, бойовики випустили понад три тисячі снарядів і мін. Про це повідомив секретар ради нацбезпеки і оборони Олександр Турчинов. Він відвідав найгарячіші місця в зоні АТО: Комінтернове, Лебединське та Водяне. За його словами, навіть під час переговорів у нормандському форматі обстріли російських найманців не припинялися. Мирні ініціативи Кремля Турчинов назвав лише прикриттям для посилення військової. Агресії, не зважаючи на це, запевнив секретар РНБО, українські збройні сили готові до будь-якого розвитку подій. Лінію оборони тримають надійно. Кількість обстрілів на Донбасі збільшилася вдвічі. Про це повідомив перший заступник голови місії ОБСЄ в Україні Олександр Хук. За його словами, хвиля насильства накрила райони на схід від Маріуполя. Спостерігачі фіксують дев'ятиразове збільшення кількості порушень режиму тиші. Тільки 12 жовтня в ОБСЄ нарахували понад пів тисячі вибухів. Крім того, Хук підтвердив призупинення процесу розведення сил і засобів на Донбасі, про який домовлялися в мінську 21 вересня. Вересня на Житомирщині знайшли уламки радянського літака часів Другої світової війни. Місцеві мешканці розповіли, у 1944 році над хутором Шевченка відбувався жорстокий повітряний бій, під час якого нацисти збили шість радянських літаків. Згодом уламки зібрали, але не всі. І лише через 70 років пошуковці визначили місце падіння радянського штурмовика та дістали його носову частину. Вважають це двигун від іл 2 чи іл 4 Тепер дослідники працюватимуть в архівах. Потім знахідку відправлять до музею Другої світової війни у Києві. Донецький Шахтар продовжує перемагати суперників на всіх фронтах. Гірнаки не знають гіркоти поразок в національному чемпіонаті та не втрачають очок в груповому турнірі Ліги Європи. Підопічні Павло Фонсекі напередодні здобули третю перемогу. На львів арені гірники каменю на камені не залишили від бельгійського генту 5-0. А ось у Луганської зорі справи в Лізі Європи йдуть не так добре. Вчора Луганчани поступилися в гостях мінімально нідерландському фейнорду 0 і залишилися на дні турнірної. Таблиці у своїй групі.